Знайомтеся, Антон та Артем. У свої юні роки вони вже вправно керують слонами й кіньми, пішаками та королями. Хлопці розповідають, потоваришували на шаховій секції. Відтоді разом метикують над класичною грою, де є доволі часу, аби зважити хід, та не розгубляться й перед швидкими шахами, а ще можуть здивувати, граючи всліпу. Артем сів за шахівницю у 6 років. Грі навчився у шаховій секції. Тепер обходить тата й дідуся та мріє стати відомим на всю Україну, а то й світ шахістом. Шахмати розвивають мозок. Можна придумувати різні комбінації робити. А ось Антон зізнається, любить найбільше фізкультуру і хоче стати програмістом. Проте без шахів вже не уявляє свого життя. А на заняття, які у нього 4 рази на тиждень, щоразу йде як на свято. Я вже граю 3 роки. Мене навчив папа-брат. Він розказав, як ходять фігури, і мені дуже подобалось. І я пішов в шахматний клуб. За кілька місяців занять хлопчина вразив усіх, бо почав здобувати перемогу за перемогою серед однолітків. Та й нині Антону є чим похизуватись. На міжнародному турнірі, організованому Львівською шаховою федерацією, він здобув 2-е місце, обігравши суперників старших на 4 роки. Саме шаховий спорт допомагає не боятись інтелектуального суперництва та сконцентрувати увагу, запевняє тренер-викладач із 30-річним досвідом пані Марина. А ще вберегти від нерозважливих вчинків. Як ці спортсмени-інтелектуали обмірковують свою стратегію щонайменше на кілька кроків вперед. Це наука, мистецтво і спорт. Шахи – це є комплексний такий засіб виховання дітей і дорослих також. По-перше, це є підготовка до дорослого життя. А ще саме ця гра допомагає відновити психологічний стан та пам'ять. Тож серед відвідувачів Хмельницької секції для шахістів чимало людей старшого віку. Та в захваті від цього виду спорту саме юне покоління, запевняє пані Марина. До того ж, зацікавлювати дітей шахами можна з зовсім юного віку – 3-4 років. Якщо порахувати учнів нашої школи, то це десь за 120-160 дітей. Вік від 6 до 18 років. Надія Куриляк, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.